Доброго дня, шановні українці, Доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Єоршовець. Продавав автомобілі, які мали йти на фронт. Продавав автомобілі для Збройних сил України. Це для тих українців, знімаю, відзнімаю це відео, які донатять, донатять в надії, що авто дійдуть до фронту, а авто доходять до ТЦК. Ви не помітили, на яких джипах в останній час, на яких бусах починають їздити? І завжди їздили ТЦКшники? Правильно, на армійських номерах. Але вони зараз маскуються, ой, знімають армійські номера і чіпляють гражданські номера, цивільні номера. Так от, усі ці гроші, які люди донатили на автомобілі для ЗСУ. І йшли правильно для ТЦКшників, І автомобілі, які приганялись за кордону, передавали ТЦКшникам. Але ж вони жадібні. Жадібність не немає меж. Тому ТЦКшники почали торгувати автомобілями, які повинні йти на фронт, повинні йти в ЗСУ. На Тернопільщині спіймали ТЦКшники, який торгував автомобілями, які приганяли за кордону для фронту. А вони попадали в ТЦК, і ТЦКшник ними торгував. Крім автомобілів, він ще торгував і іншим військовим спорядженням. Отже, жадібний з ТЦК не має меж. І жадібний фраєр з ТЦК на своїй же жадібності і погорів. З вами український історик та журналіст Яршусь. Підписуйтесь на ютуб канал. Дякую. До нової зустрічі!